Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гарбанчук. І зараз ми говоримо про таке. На Дніпропетровщині приймають заявки від родичів загиблих через війну на матеріальну допомогу. Тож сьогодні в наших гостях фахівець з Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгопол. Вітаю вас, пане Павло. Дякую за запрошення, пані Ганна. Так, вчора на сайті Дніпропетровської обласної військової адміністрації, а також в телеграм-каналі пана Лисака, керівника нашої військової адміністрації, було опубліковано новина, що приймають заявки на відшкодування, матеріальна допомога у розмірі 300 тисяч гривень особам, чиї родичі, з числа цивільних саме, загинули від ракетних обстрілів. Тож, по-перше, слід зазначити, що наразі документа офіційного розпорядження або іншого нормативного акту, який би підтверджував ці слова, в мережі нема. Але так як він опублікований вже на сайті, ця новина, то ми можемо довіряти цій інформації. Бо вона є офіційною. Так, бо вона фактично є офіційною. Отже, треба написати заяву. Заява подається до департаменту соцзахисту населення саме у Дніпропетровській обласній адміністрації. Ви пишете заяву, конкретна форма не визначена, вона може бути довільною. Тобто ви пишете, я така-та особа, маю такі-то родинні зв'язки, і моя особа рідна померла внаслідок ракетної атаки. До заяви також зазначається, ви повинні надати копію вашого паспорта, копію вашого ідентифікаційного коду, документа про підтвердження родинних зв'язків із загиблою особою, до цього ми повернемося трішки пізніше, для подробиць. А також ви додаєте свідоцтво про смерть, воно видається у радці, і довідку про причини смерті. Довідка про причини смерті, вона видається лікарем, це може бути, наприклад, фельдшер, який приїхав на кареті швидкої допомоги до вашої будівлі і вже на місці констатував смерть від ракетної атаки. Або це може бути інша медична довідка, яку вам видасть лікар, який освідував вашого загиблого родича вже у спеціальній установі. І також ви додаєте реквізити вашого банківського рахунку, і там зазначається дуже важливий момент, що саме у державній фінансовій установі. Тобто банку, який належить державі на тих чи інших правах. Наприклад, як Приватбанк. Він у нас, ми знаємо, наполовину частний, приватний, наполовину його акції належать державі. А серед у нас є 4 банки, в яких ви можете мати рахунок, щоб отримати ці гроші. Це Приватбанк, Укрсімбанк, Укргазбанк і Ощадбанк. Тобто, принаймні зараз ми бачимо, що тільки у ці 4 банки особи можуть отримати ці 300 тисяч гривень. А щодо моєї позначки про підтвердження родинних зв'язків. Це може бути документ будь-якого формату. Це може бути свідоцтво про шлюб, якщо загинула один з вашого подружжя. Може бути свідоцтво про народження. Це може бути як в обидві сторони. Для батьків, якщо, на превеликий жаль, їх дитина загинула, або для дітей, якщо у них загинули батьки. А свідоцтво про народження також може бути, скажімо так, мультипліковане. Тобто декілька свідоцтв про народження, щоб доказати вашу родинні зв'язки з більш дальніми родичами. Наприклад, тут, я вважаю, буде використовуватись саме така система, як і при спадкуванні за законом. Тобто першочергові права хто має. А якщо у нас немає родичів першого ступеню, тобто це батьки, діти, ми переходимо до інших, братів, сестер і так далі. Тобто тут вже визначаємося по ситуації. Щодо виділеного бюджету. Адміністрація зазначила, що було виділено близько 70 мільйонів гривень. Простою математикою ми визначаємо, що це приблизно 230 плюс-мінус осіб, яким принаймні зараз буде виділена ця допомога. Вони зазначали, що ця допомога виділена на весь бюджетний 23-й рік, тобто який почався, але, звісно, можуть бути зміни, так як обласна адміністрація має за свої повноваження перерозподіл державних коштів. Так, ще можна зазначити такий момент щодо прийняття цих заявок взагалі. Ми знаємо, що нещодавно стартувала програма відшкодування шкоди знищеного майна, і там є деякі проблеми. Тобто не приймають заявки, іноді гальмують заявки, це також розповсюджено, тому що є багато факторів, які
гальмують прийняття вашої заявки і подальше відшкодування вашої, ну, завданої вам шкоди. Ну, як це мінімум, людський так фактор. Так, людський фактор, це може бути недостатність коштів. Ми знаємо, що дуже багато коштів приділяються на інші аспекти, це армія, ВПО і так далі. І неправильне оформлення документів. Тут може бути така сама ситуація. Програма тільки стартувала, і наразі я не знайшов в інших областях таких програм. Тобто, можна сказати, що ми початкуємо цю програму, і ми будемо набивати, скажімо так, руку. Набиватися на помилках, будемо робити практику, як адміністративну, тобто, яка заява формату, можуть просто не прийняти у вас заяву такого формату, сказати, що вам потрібна така. Ага, і ми вже будемо розуміти, що треба так, це буде виходити в громадськість, і вже, скажімо так, ліквідуємо цю помилку. Також будемо набувати судову практику. Тому що, так як я зазначав, це у нас перший випадок, і відмови, звісно, будуть. І відмови ці зазвичай вирішуватися будуть через суд. Тобто по аспекту дії або бездіяльність, ну, наскільки вони правомірні. Вам просто відмовляють, кажуть, ми не можемо прийняти. Ви, що їм, ви не пишіть їм, звернення громадян, усно до них підходьте, до посадовців більш високих, керівника департаменту, наприклад, соцзабезпечення. Вони вам відмовляють, і тоді ви вже йдете до суду. І ми тут вже будемо набивати судову практику по цьому питанню. Тобто, поки що на сьогодні єдине, на що ми посилаємось, це новина на сайті адміністрації. Так, поки що ми йдемо до департаменту соціального захисту або особисто, або поштою надсилаємо свою заяву з усіма необхідними документами і чекаємо на відповідь. А також слід зазначити про встановлення родини зв'язків. Є така практика судова, що ми встановлюємо родинні зв'язки для якоїсь мети. Ну, Цивільно-процесуальний кодекс її визначає. Це для прийняття спадщини, для набуття будь-яких прав. Тут буде те ж саме. Тобто, якщо загинула ваша особа рідна, але у вас немає підтвердження через якісь обставини, ну, будь-якого формату. Це більше так сьогодні військовослужбовці стосуються. Так, це стосується військовослужбовців або ваших рідних, рідних ВПО, принаймні, які виїхали, але більшість тих документів, вона не зберіглася в електронному форматі, і вона залишилась на окупованих територіях, доступу до них немає і навряд чи вже буде. І тут також буде те ж саме. Для того, щоб отримати виплату за вашого загиблого рідного, а у вас немає підтверджень ваших родинних зв'язків, ви можете попередньо звернутися до суду для того, щоб встановити ваші родинні зв'язки і отримати потім вже виплати. Скажіть, будь ласка, наскільки далекі родичі можуть подавати заявки? Там новина, ну, на яку ми зараз усі посилаємося, вона чітко не визначає ступінь спорідності, до який є межевим для того, щоб отримати виплати. Принаймні, я буду посилатися на законодавство про спадкування, тобто про черги спадкування за законом. Тобто перша черга – це у нас діти або батьки. І, ну, батьки, так. Друга черга – це брати, сестри, дід та баба. Третя черга – це рідні дядько та тітка. Четверта черга – хвилиночку. Особи, які проживали однією сім'єю 5 років, ну, це вже треба встановлювати в окремому порядку. І п'ята черга – це інші родичі до 6-го ступеня спорідності. Тобто це двоюрідні брати, сестри, дід, баба, тітка і так далі. Тобто фактично на одну людину, так, про яка фактично загинула, на одну людину може подати кілька заяв. Да, може подати кілька заяв, і це як буде зі спадщиною. І потім вже департамент соціального захисту сам визначиться, ну, гадаю, як і нотаріус визначає, кому спадщину, тут те ж саме. Департамент соцзахисту визначить, кому ця виплата потрібна першочергово, до кого ця людина була ближче за родинними зв'язками і за побутом. Вже заявки можна приймати, так? Тобто вже можна подавати. Так, можна вже подавати заявки, програма вже стартувала. А як вона буде на практиці, будемо дивитися з часом. Чи не зазначено, на що саме я можу витрачати ці гроші? А, ні, не зазначено. Ні, це просто як матеріальна допомога. Так, да, це ваша матеріальна допомога, яка гарантується вам державою у зв'язку з таким ось дуже трагічним випадком. Ви Дякую маєте вам. Самі розпорядитися цими коштами. Дякую вам за інформацію. Чи будуть питання? Питань наразі немає.
Дякую ще раз, повторюся за інформацію. Нагадую, що ми говорили з фахівцем Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павлом Довгополем про те, що власне на Дніпропетровщині наразі вже приймають заявки від родичів загиблих через війну на матеріальну допомогу. Тож, будь ласка, алгоритм і деталі ви почули. З вами була Анна Горбанчук, а зараз телеканал відкритий, перемикається на національний марафон «Єдині новини».